Депутати фракції «Слуга народу» Хорошівської громади прозвітували про свою річну діяльність. Для нас всіх цей рік, звичайно, був дуже і є складним, але депутати нашої фракції плідно працюють на всіх засіданнях сесії селищної ради, вносять пропозиції, приймаємо відповідні рішення для поліпшення, для покращення роботи всіх організацій, установ нашого селища. У складний для країни час багато людей потребує допомоги, тому впродовж року депутати приймали звернення від громади і по можливості допомагали їм. Я веду щотижневий прийом людей по місцю своєї роботи. Дуже багато звертається людей, в першу чергу, на обстеження матеріально-побутових умов для оформлення документів на субсидії, для надання матеріальної допомоги. Як і по всій країні, в першу чергу люди хвилювалися за тих, хто першими прийняв на себе удар російської агресії і стали на захист країни. Тому одразу кинулися забезпечувати продуктами харчування та всім необхідним. Я був ініціатором збору продуктів для Збройних сил України, і у нашому навчальному закладі ми зібрали достатньо чимало продуктів, які були передані Збройним силам України. Про те, що працювали злагоджено і безперервно, говорить і депутатка Хорошівської селищної ради від «Слуги народу» Лариса Головач. В перші дні війни приймалися рішення на користь громади. Ми спільно з колегами з фракції підготували ряд рішень для допомоги нашим Збройним силам України. Це і рішення щодо фінансової підтримки Збройних сил України і нашого територіального центру комплектування, це наш військкомат, і рішення по наданню фінансової допомоги територіальному об'єднанню при Хорошівській селищній раді. На ці рішення були прийняті, дякуючи всьому нашому депутатському корпусу. Шукали спонсорів та партнерів скрізь, говорить депутатка. Тому разом з колегами подали пропозиції до міжнародного проєкту USAID «Говерла». І ми виграли цей проєкт, тому для нас це є зараз дуже велика суттєва допомога міжнародних донорів. Це і генератори. Ви знаєте, що зараз це номер один проблема забезпечення генераторами. Це і ліхтарі, це і комплектування для нашої пожежної частини. Тому ми працюємо і далі в цьому напрямку. І хоча на початку року були зовсім інші плани – це ремонти комунальних установ та доріг, але соціальне забезпечення стало пріоритетним. Депутати координували роботу з іноземними партнерами та містами-побратимами з Польщі та Литви щодо отримання гуманітарної допомоги. А нещодавно облаштували пункти незламності, яких у громаді 6. Продумали ті місця, де люди себе найбільше почуваються комфортно. У нас таке приміщення – це наш Хорошівський будинок культури. Чому? Там тепло, там затишно, там комфортно. І тоді ми почали вже допрацьовувати, його доукомплектовувати тим, чим потрібно. Це пожежна частина ще у нас, це теж він працює цілодобово, пожежна частина, будинок культури цілодобово. І по 4 старостинських округах, найбільших округах, тому що там більше населення. Продовж року депутатами фракції «Слуга народу» було подано проєкти рішень про перейменування населених пунктів Хорошівської селищної ради, про фінансову допомогу для військових та про затвердження програми забезпечення діяльності добровольчих формувань Хорошівської селищної ради.